Сьогодні всілік. Я не візьму з вас ані франка. Сьогодні, я не візьму з вас ані франка. Що сталося, який глибоколи? Ну, якщо мені допоможете, то я буду цілий місяць з вами спати безкоштовно. Ти що, захворіла? Та ні, боже, звав. Що, підзалетіла? Та ні, прикусіть свого язичка. Але щось тобі від мене потрібно. Подивіться, будь ласка, маленького дід, онучку нашої хазяйки. Так, а що з ним? Вона сліпа. Але якщо ви допоможете, наша хазяйка зробить вам знижку на всіх наших красунь 15%. Та ти що, і йди вона? Зараз. Катаракта. Шансів ні. Який ви лікар? Я. І клієнт ви ніякий. Все. Імпотент. Геть з мого борделю. А 15%? І забути назавжди сюди дорогу. Як набридли мені ці лікарі. Дівчатка, змийте всі фарби, одягніться якнайскромніше. Ми йдемо до собору, до Святої Терези. Будемо молитися. Зі мною йдуть тільки тверезі. І злі чари з очей дитячих. Хай злиє чисть.
чиста сльоза гаряча. Хай змиє чиста сльоза гаряча. Хай знов побачить мала Єдіт. Хай знов побачить мала Єдіт.